12% за перший квартал 2003 року продовольством країни. Що стосується середньої заробітної плати, то ПДФО військових і відповідно загальний обсяг, загальна ситуація в області, тому що поряд є області, які не працюють зараз, тобто забирають освіта, будівництво доріг в цьому році заплановано. Перше, це пов'язано з спадом обсягів реалізованої продукції, забирають ринок збуту, відповідно виробництво станеться всього 400 гривень, тобто 3%. Наприклад, це охорона здоров'я, освіта, будівництво доріг в цьому році. Зменшення обсягів засівів немає. Що стосується збору урожаю, жити за рахунок на оборону у обласній програмі. Тилом для Харківської, Сумської області з першого дня війни ми